Доброго дня, вас знову вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон. Ми починаємо денний випуск новин. За минулу добу незаконні збройні формування 11 разів відкривали вогонь по позиціях українських підрозділів. Зафіксовано 8 випадків порушення режиму тиші на Донецькому і 3 на Маріупольському напрямках. На Луганському напрямку встановилося крихке затишшя. Зокрема, на Донецькому напрямку ворог вів вогонь із танкових, протитанкових гранатометів по Троїцькому та Невельському. Захисники Бабдіївки обстріляли з автоматичних, з танкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Окрім того, стрілецькою зброєю супротивник обстріляв Луганське та Верхньоторецьке. На Маріупольському напрямку бойовики застосували стрілецьку зброю по Мар'їнці та Гранітному. Збройні сили України на провокації не відповідають, вогонь у відповідь не відкривають та неухильно дотримуються Мінських угод. Понад 4 тисячі військовослужбовців Збройних сил України розпочали навчання у вищих військових навчальних закладах держави. Основні урочистості з нагоди початку нового навчального року та Дня знань відбулись у Національному університеті оборони України імені Івана Черняхівського. Подробиці в сюжеті наших колег з військового телебачення. У найпрестижнішому з військових вишів, Національному університеті оборони, воїнів вітав з першим днем навчання очільник оборонного відомства. Воювати за рахунок чисельності або мужності можна, але великі перемоги здобуваються тільки тоді, коли до чисельності, мужності, самовідданості додається знання і вміння. Саме тому в цьому році кількість бажаючих поступити, особливо до Національного університету оборони, на оперативно-тактичний, оперативно-стратегічний рівень підготовки було значно більше, чим в минулому році. За словами міністра, в наступному році збільшать витрати на навчання військових. Нині головну увагу приділяють навчально-матеріальній базі. Тільки за останніх півроку на її розвиток виділили близько 250 мільйонів гривень. Я переконаний в тому, що нам вдасться збільшити фінансовий ресурс на навчанні, тому що вчитись треба не тільки в аудиторії, а в першу чергу не в аудиторії, а на навчальній матеріальній базі. І щодо навчальної матеріальної бази, нам дійсно треба її розширити. Якщо у нас був ще декілька років тому більш-менш нормальний навчальний центр, це в Яворіві, то зараз ми маємо їх декілька. І я думаю, що на протязі наступного року ми отримуємо серйозне таке поповнення: Бердичев, центр спеціальних операцій, Широкий Лан, Вісна і Житомир. Маріамна Маркевич, Євгеній Солодовник, військове телебачення. Миколаївський обласний суд розглянув апеляцію підозрюваного в причетності до вбивства в Кривому озері Миколи Хоменка. Адвокат підозрюваного Давиденко оскаржив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою його клієнта. Захист наполягав, що в справі недостатньо доказів, які б свідчили про перевищення повноважень безпосередньо арештованим сержантом Хоменком. Сам підозрюваний заперечує свою участь в побитті та вбивстві потерпілого Цукермана. Можу сказати за себе, я абсолютно ніяких протиправних та дій проти Цукермана я не робив. Я жодного разу його не вдарив нічим, тим більше спеціальними засобами, оскільки в мене їх навіть не було в руках при собі. Прокурор акцентувала увагу саме на ризику ухилення від відповідальності за скоєний злочин підозрюваним у випадку зміни запобіжного заходу на домашній арешт. Також експертиза ще не зробила остаточний висновок стосовно побоїв Цукермана, та й знайдені не всі докази. Слідство не виключає ймовірність того, що, потрапивши на волю, підозрюваний спробує впливати на експертів і свідків. Апеляцію захисника Давиденка на ухвалу слідчого судді залишити без задоволення. Ухвалу слідчого судді Центрального районного суду від 25 серпня 2016 року, якою задоволено клопотання слідчого прокуратури Миколаївської області Свірси про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Хоменка Миколи Миколайовича залишити без змін. Ухвала апеляційного суду набирає чинності з моменту її проголошення, є остаточною і оскаржену в касаційному порядку не підлягає. На цьому судове засідання оголошується закінчено. Олександр Гордієнко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Жорстоке вбивство вчинили в Березанському районі. Чоловіка, який наглядав за жінкою, прикутою до інвалідного візка, знайшли в будинку без ознак життя. Неозброєним оком можна було побачити ознаки насильницької смерті. Самої власниці будинку, яка не може самостійно пересуватися, на місці трагедії не знайшли. До Березанського відділення поліції звернувся голова сільської ради про те, що, ймовірно, за невідомих причин помер 34-річний мешканець села. Як стало відомо, напередодні до потерпілого приїхали далекі родичі. Власниця будинку не протестувала проти того, щоб її помічник прийняв гостей. Можу про неї одне сказати, що тихо, спокійно себе вела, так як Петя за нею ухажував, за нею ніхто в житті не ухажував за цією тварю. Я її інакше не можу назвати, тому що це все... Усе наше слово може про неї таке сказати. Всі думали, тихо, бідна, нещасна, з ручечками тими манесенькими. Завжди її жаліли, коли приїжджали, сусіди допомагали, все на світі. Завжди Петя ніколи мухи не обідив. У той день подружжя гостей та постраждалий разом розпивали спиртне. Згодом виникла сварка, і гість побив чоловіка, спричинивши йому тілесні ушкодження, які виявились несумісними з життям. Зрозумівши, що сталося непоправне, зловмисник та його дружина вирішили негайно лягти на дно. Та з невідомих причин прихопили із собою домовласницю. Відкотивши жінку на візку майже на 5 кілометрів від помешкання, подружжя залишило її на дорозі, пообіцявши згодом повернутися, а самі пішли у напрямку обласного центру. Ну, словесна перепалка. Сцепились, подрались. А як, коли ви поняли, що він умер, от ваші дії які? Я испугался. Ну а как вы поняли, что он умер? Я поднес палец ему к носу, он не дышал. Так, и что вы сделали? Убежал. Вы самостоятельно убежали? Нет, мы ушли втроем, типа как гулять. Втроем с кем? Я, Мария и хозяйка дома. Протягом доби поліцейські встановили та затримали зловмисника. 37-річного уродженця Запорізької області знайшли за 25 кілометрів від місця, де сталася трагедія. Зловмисник разом із своєю 26-річною співмешканкою ховався на полі серед рослин соняшника. На даний час особі приділені про підозру. Ухвалою Березанського районного суду Миколаївської області від 31.08.2016 обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. На даний час виникла необхідність проведення слідчого експерименту для уточнення та встановлення мотивів, цілі та взагалі події вчинення кримінального правопорушення. В разі доведення провини на підозрюваного очікує від 7 до 15 років за ґратами. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві розпочався другий етап акції «Батарейка на утилі». Протягом місяця миколаївцям пропонують збирати старі батарейки, щоб відправити їх на безпечну утилізацію до львівського заводу «Аргентум». До акції приєднався і телеканал «Миколаїв». Відсьогодні скринька для відпрацьованих батарейок знаходитиметься на території нашої телерадіокомпанії. Отнині ви наші партнери по збору елементів питання. И мы отметим ваш адрес на карте Google, где у нас отмечены все центры сбора батарейки. Мы вас ждем в следующий раз 8 октября в 12 часов, где следующий сбор всех батареек города будет проходить в детском городке «Сказка». Одна з проблем усіх зоопарків світу полягає в тому, що тварини там сумують. Тож миколаївські юнати в зоопарку днями розважали мешканців відділу приматів смаколиками та іграшками, створеними власноруч. Допомагала їм наша Галина Щерба. Члени гуртка юних біологів при Миколаївському зоопарку зайняті важливою справою. Вони готують смачні сюрпризи для своїх улюбленців. Тут і вітамінні шашлички, і солодкі картинки, і пляшки з фруктовою начинкою. А ці дівчата плетуть нове гніздечко для маленьких капуцинів. Ми робимо цим обезьянкам домики, щоб вони гралися. Некоторі ми так розраховуємо, що будуть спати, як в тому році. Ну, звісно, його ненадовго вистачає, вони його розривають, але при цьому... Щоб було їм не скучно, щоб не сиділи просто в уголку, а чим-то займалися. Подібні показові заняття зі збагачення середовища за участю юнатів і навіть відвідувачів зоопарку проводяться тут періодично. Їх головна мета – урізноманітнити життя і побут місцевих мешканців, зокрема приматів.
В основном все это сводится к какой-то необычной задаче кормов, естественно, потому как основная цель животных, как правило, это раздобыть себе пищу. И если, допустим, обычное кормление, которое проводится у нас 4 раза в день, просто раздаются корма обезьянам, то вот периодически, чтобы они, так сказать, не скучали, мы делаем это в каких-то иных формах. Для всіх учасників цього заходу, і хто створює смаколики, і хто їх куштуватиме, він має неабияке значення. Очень важно для животных, потому что проблема вот занятости животных в зоопарках, она, в общем-то, присуща практически всем зоопаркам, в общем-то, всего мира. И все зоопарки в силу своих возможностей, в силу своих фантазий с этой проблемой борются. Обычные дети, ну, думают, кормят себе и кормят животных в зоопарке. А вот то, что это можно делать как-то необычно и даже с интересом, тем более обезьян, это для них, конечно, я считаю, для них это очень интересно и захватывающе. Наша знімальна група також долучилася до підготовки ласощів. А коли смакота була готова, звірят не довелося довго умовляти покуштувати її. Мавпи доволі тямущі, тож швидко впорались зі смачними головоломками. Галина Щерба, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І на Миколаївщині відбувся всеукраїнський турнір з гандболу пам'яті заслуженого працівника сільського господарства Володимира Погорєлова. Між собою змагалися жіночі команди. Ці змагання проводяться вперше, однак організатори одразу вийшли на всеукраїнський рівень. Ми все-таки цей турнір ще лілеяли при Володимира Ігоровича, коли він ще був живий. Ну, к сожалению, сейчас мы проводим памяти его. Не дождались мы при жизни этого турнира. Но это первый турнир, как говорится, будем его ежегодным делать. Слід зазначити, що турнір пам'яті Володимира Погорєлова – один з етапів підготовки до змагань у Суперлізі. Тому готувались команди до нього сумлінно. Миколаївські дівчата доклали максимум зусиль. Команда готувалася согласно плану на зборах. Были все игроки, которые будут заявлены в новый сезон. В принципе, есть у нас небольшие в потере из-за травм на начало сезона игроков. Это и игроки основного состава, и игроки второй команды. Но я думаю, что девочки в ближайшее время восстановятся. Суперниці були сильними. На турнір приїхали кращі гравці, адже рівень змагань високий. Двобої між командами були запеклими, хоч на майданчику змагались дівчата. Миколаївки, як господарі поля, довели, що вони найкращі. Вибороли перше місце, обігравши вище училище фізичної культури. Третім стала команда «Спартак» з Кривого Рогу. Тренер переможців зазначає, що напередодні чемпіонату України розслаблятись не варто. Мы растем, значительно растем, но еще много работы, очень много работы над защитой в первую очередь. Ее надо немножко, у нас мы еще не сыграны в плане того, что командной защиты. Где-то моменты индивидуального провала не помогает второй человек. То есть это командная защита, нам ее надо еще отработать немножечко. Перерви між змаганнями не буде. Вже 2 вересня о 18:00 та 3 вересня об 11:00 наші дівчата в рамках старту чемпіонату України з гандболу серед команд Суперліги прийматимуть чинного чемпіона львівську галичанку. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини денного випуску, про які ми хотіли вам розповісти. Наша інформаційна служба не припиняє свої роботи, тож о 19:00 набагато більше новин розповім. А поки бажаю вдалого продовження цього дня і до зустрічі.